Сукуленти терпеливі й витривалі. За сприятливих умов наповнюються, щоб вижити під палючим сонцем на скелях у камінні та піску. Ці рослини схожі на українців, каже волонтерка Юлія Дуб. Нам є дуже багато чого повчитися в цих рослин насправді, тому що ці рослини виживають в дуже складних і несприятливих, здавалося б, для рослин умовах. Тим не менш, вони вміють в цих умовах наповнюватись, жити і давати життя потомству. І це дуже класна стратегія – наповнюватися ресурсом тоді, коли він є, і набирати його в кожну клітинку, так як сукулент наповнюється водою. А потім, коли періоди такі, де в нас менше ресурсу, мати цей запас і цю енергію, щоб допомогти собі, допомогти своїм дітям. Через війну Юлія з Києва приїхала в Ужгород і одразу почала волонтерити. Проводила безкоштовні майстер-класи для дітей. Розповідала їм про сукуленти і допомагала посадити незламну рослину. Це така певна і філософія, і життєві цінності, і любов до природи. І, в принципі, чи дитина, чи доросла людина робить виріб своїми руками, наповнює його чудовою енергією, в зворотньому отримує для себе теж наповнення цією енергією і забирає додому якусь класну річ, яку вона зробила. Донька Юлії, Соломія, теж про сукуленти знає чимало, хоч дещо й призабула. Я просто трохи призабула, бо я просто дуже давно дивилася один такий фільм. Рослин. Ось це я трохи забула. Ну, я знаю, що якби що кактуси розвинули саме отакі колючки. По-перше, вони так захищаються. По-друге, вони не зробили от листочків. Тільки листочки, якщо на них сильно світить сонце, то і вологи не вистачає, то вони якби помалець листочки висохнуть. Ось то вони розвинули собі просто колючки. Любов до природи надихнула Юлію створити в Ужгороді арт-простір «Ліс», що став осередком релаксу, творчості та благодійності. Днями тут стартував новий цикл майстер-класів. Юлія так само продовжує розповідати дітям про сукуленти. Частину донатів за майстер-класи передає на потреби військових. Сьогодні ми збираємо на трактор для наших військових. Там вже закупили, внесли авансовий платіж, і треба швидко його закрити, щоб уже він їхав виконувати свої військові завдання. Відкрита монобанка. Моя мета не така велика, як загальна ціль, хоча б 5 тисяч, але закрити цю частину. Майстер-класи на різну тематику проводять і для дітей, і для дорослих. Анонси публікують у соцмережах. Запрошують долучатися усіх охочих, а також майстринь, які готові поділитися знаннями та досвідом.